Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Агенція Reuters повідомляє, що президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив остаточне рішення балотуватися на президентських виборах у Росії 2024 року, що з точки зору російського законодавства дозволить Путіну залишатися при владі принаймні до 2030 року. Як на мене, у цьому повідомленні, яке, очевидно, остаточно буде оприлюднено Кремлем найближчими місяцями, немає великої сенсації. Якщо Путін не планував залишатися при владі в Росії, а натомість замислювався про передання влади якомусь потенційному спадкоємцеві, він не змінював би російську конституцію і не обнуляв би терміни свого попереднього перебування при владі. Адже варто нагадати, що після перших двох термінів на посаді президента Російської Федерації Володимир Путін не пішов на ревізію Конституції, а натомість погодився із обранням президентом Росії свого найближчого соратника Дмитра Медведєва, який після перебування на посаді повернув Путіну можливість балотуватися на посаду президента Російської Федерації без порушення конституційних норм. Так могло б відбутися і зараз. Однак очевидно, що Путін прагне зафіксувати своє перебування на посаді очільника російської держави. І якщо дозволить здоров'я, продовжувати перебувати у Кремлі до свого останнього дня. Є очевидним, що, незважаючи на тісні стосунки із оточенням, Путін має всі підстави не довіряти жодному з тих, хто може замість нього обійняти посаду президента Російської Федерації. З часу, коли Путін був готовий погодитися із обранням Медведєва, а сам переміститися на позицію прем'єр-міністра Росії, пройшов, можна сказати, новий політичний цикл. У авторитарній державі Путін міг бути впевнений, що посада прем'єр-міністра гарантує йому можливість повернення до влади і політичні консультації з новим очільником держави. У тоталітарній державі у президента настільки багато можливостей, що Путін просто може бути не впевнений у своїй безпеці в разі, якщо першу посаду в Росії займатиме не він, а якась інша особа. Ну і до того ж не будемо забувати про вік, адже після двох термінів перебування на посаді президента Російської Федерації Путін міг переміститися на посаду очільника уряду, а зараз він може піти на політичну пенсію, що у свою чергу створює серйозні проблеми із безпекою і збереженням грошей, як для нього самого, так і для представників його сім'ї та найближчого оточення. Отже, Путін збирається керувати Росією вічно, але, повторюю, в цьому немає ніякої реальної політичної сенсації. Це логіка розвитку будь-якого тоталітарного політичного режиму. Набагато більш цікавим, принаймні для нас, є те, що планує собі Путін на період до 2030 року. І тут ми відразу можемо сказати, головним політичним планом російського президента є повернення його країни до кордонів Радянського Союзу 1991 року. Плани такого повернення складалися у Федеральній службі безпеки Російської Федерації та адміністрації президента Росії задовго до того, як було ухвалено остаточне рішення про балотування Путіна. Деякі з цих планів були оприлюднені журналістами вже після початку так званої «Великої війни між Росією та Україною». З точки зору цих планів, всі колишні радянські республіки мають позбутися свого суверенітету. Якісь території мають увійти безпосередньо до самої Російської Федерації. Це схід і південь України, можливо, велика частина Казахстану. А інші території мають бути на початку оголошені частинами так званої союзної держави, прообраз такої союзної держави вже є між Росією і Білорусією, а згодом, звичайно ж, стати частиною єдиної Росії, яка виникне з цієї так званої союзної держави, при тому, що ці колишні союзні республіки, які знову об'єднаються до союзної держави, перетворяться на автономію у складі єдиної Росії. Путін неодноразово
давав зрозуміти, що у нього саме такі плани, коли розповідав і у своїх статтях, і у публічних інтерв'ю про помилки більшовиків. Зокрема, про неправильну модель Радянського Союзу, створену Володимиром Леніном. Сам Путін, як можна зрозуміти, схиляється до моделі, яку пропонував інший засновник Радянського Союзу і багаторічний радянський диктатор Йосип Сталін, який якраз і наполягав на тому, щоб суверенні радянські республіки були приєднані до радянської Росії як автономії. Ленін не погоджувався із цією концепцією просто тому, що вважав, що комуністична партія буде набагато більш дієвим інструментом спільного керівництва, ніж якісь там органи влади у автономних республіках. У Путіна немає комуністичної партії, таким чином єдиним реальним інструментом повного контролю над територіями імперії для нього є саме державні інститути. Таким чином сподіватися, що в разі окупації чи анексії території колишніх радянських республік він надасть їм якісь протодержавні права, у мене особисто немає. Хіба що захоче мати у Організації Об'єднаних Націй не одне і не три, як це було за часів Йосипа Сталіна та його спадкоємців, а відразу 12 місць. Ну і тоді союзна держава буде збережена, хоча очевидно, що уряд у Києві чи уряд у Астані не будуть мати жодних суверенних прав, як у зовнішній, так і у внутрішній політиці. Очевидно, що Путін хотів би стати президентом такої держави вже 2030 року. І з цієї точки зору президентські вибори 2024 року в Росії можуть бути для нього останніми президентськими виборами саме в такій якості. А в 2030 році Путін вже балотуватиметься на посаду президента цієї союзної держави. І з його точки зору голосувати за нього тоді мають виборці усіх приєднаних до Росії територій. Закінчити свою політичну кар'єру Путін хотів би в якості очільника відновленого Радянського Союзу, який може мати сферу впливу, як у Центральній Європі, де країни, які зараз входять до НАТО, погодяться із тим, що вони знаходяться саме у м'якій сфері впливу Російської Федерації, так і в Азії, де у сфері впливу нової Росії як імперії мають опинитися такі країни, як Афганістан чи Монголія. Хоча тут, звичайно, Путін буде зважати на інтереси Китаю, якого він вважає реальним партнером у протистоянні західному світу. Звісно, у викладі таких планів, як серйозних намірів, є елементи шизофренії. Однак саме така шизофренія і дозволила російському президентові ухвалити рішення про анексію Криму у 2014 році, початок війни на сході України. Саме така шизофренія дозволила Володимиру Путіну у лютому минулого року почати війну з Україною. Саме така шизофренія приведе його до війн на території пострадянського простору із іншими колишніми радянськими республіками, до загибелі тисяч людей, до руйнування як на території самої Росії, так і на території сусідніх з нею держав, до економічних проблем і криз. І врешті-решт, можливо, до екзистенційної катастрофи, якою стане Третя світова війна із використанням ядерної зброї. Це також може бути одним з реальних підсумків правління Володимира Путіна, адже ми розуміємо, що заради своєї мети Володимир Путін готовий піти на будь-які жертви, знищити будь-яку кількість власних співвітчизників і зруйнувати все навкруги. Як зробити так, щоб плани російського очільника так і залишилися в його голові? Це, за великим рахунком, залежить від того, як закінчиться війна Росії проти України. Якщо цивілізованому світу вдасться зупинити цю війну, не дати Володимиру Путіну можливості зліквідувати українську державність, не дати йому можливості сподіватися на те, що Україна стане частиною російської держави або навіть російської сфери впливу, це вже загальмує всі імперські плани російського очільника. Адже є абсолютно очевидним фактом, що якась імперська держава без України не потрібна ані Путіну, ані переважній більшості росіян, які саме у загарбані України завжди бачать перший і необхідний крок до створення своєї імперії. Азійська імперія, в яку б могли увійти тільки інкорпоровані країни Центральної Азії,
не потрібно жодному в Росії. Та й до того ж, якщо ця Азійська імперія не буде мати європейських територій, на заваді імперським планам Володимира Путіна буде стояти Китайська Народна Республіка. Так що багато що у політичній біографії Володимира Путіна і у долі його власної держави зараз вирішується на російсько-українському фронті. Якщо Україні вдасться вижити і відстояти свою державність, як і можливість проживання українського народу на території України, це буде означати геополітичну поразку Володимира Путіна, скільки б часу він там не займав посаду президента Російської Федерації. Якщо ж Путін втілить у життя свої плани війни на виснаження України, це буде означати автоматично можливість продовження його експансії на всі інші території колишнього Радянського Союзу із неминучим зіткненням із Заходом у набагато більш масштабному конфлікті, ніж ми можемо собі уявити сьогодні. Так що від здорового глузду, які проявлять керівники цивілізованого світу і керівники України, залежить виживання нашого континенту у найближчому майбутньому. До 2030 року Путін має переконатися, що його політичні амбіції не є здійсненими. Інший варіант, звичайно, є варіантом розпачу до кожного, хто сподівається на нормальне життя не тільки в Україні, але й в Європі загалом, а може і на нашій планеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buy Me a Coffee, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!